Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Представтесь, будь ласка, скажіть, як ви називаєтесь і що ви будете зараз робити. Тут кажуть представитися, хтось мене вже знає, бо я вже трошки грав і на барикадах, і біля суду, і кругом-кругом. Я той кобзар, який не дає спати людям, бо кобзарі завжди не давали спати, будили ту свідомість, яку намагалися завжди приспати. Сьогодні кобзарі просинаються разом з Україною, і сьогодні дуже Україна спати не буде, дуже вам дякую за коментарі стосовно ялинки, це направду важливо. Щоб нас потім не збудили в огні, треба проснутися трошки раніше. Ми будемо думати, тому, як можемо впливати на цю ситуацію. Сьогодні я хотів би заспівати декілька пісень під бандуру саме для вас. Звати мене Віталій Мороз, місто Лубни, Полтавщина. Поки чоловік готується, я вам хочу сказати таке. Значить, шукають мантуляк Романа з Івано-Франківщини. Кажуть, десь був хлопець і його тепер шукають. Прохання підійти сюди до охорони перед сценою. І ще велике прохання, це вже не один раз. Я знаю, що ви будете зараз, може, і навіть незадоволені тим, що я скажу. Але я можу то сказати. Я взагалі би хотіла попрохати всіх чоловіків кидати, палити. Я все розумію, чоловіки, хлопчики, золотенькі, я все розумію, але я мушу то говорити, добре? Не палити, не палити, не палити. Бо Україна – це вже Європа. І прохання, якщо хтось палить, просто просять люди, що їм трохи болить голова, відійти в сторону і обов'язково, щоб ви те, що ви докурили, ну погано, що вже ви це зробили, але те, що ви допалили, щоб ви обов'язково смітник це кинули. Спасибі. Дякую. Майдані. Пісня українська, її всі знають, співаємо, дівчата. Пісня називається «Чом ти не прийшов?». Адже нас тут на Майдані так багато, правда, так чи ні? Шановні друзі, я думаю, що давайте трошечки скажемо ай-яй-яй тим, хто не прийшов. І я думаю, що завтра вони обов'язково повинні прийти. Ну і, шановні друзі, особисто від мене велика шана тим людям, які на сцені уміють акумулювати енергію зала, приймати в маленьке тіло і вискакувати так, як, не знаю, сьогодні тільки перший день. Це Руслана. Оплески цьому енерджайзеру українському! Отож, друзі, співаємо разом. Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов? Як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Так, отже, я думаю, що ми зараз можемо якраз поговорити. Я думав, що Кобзар буде якусь таку потужну ідеологічну пісню
А оскільки це чом ти не прийшов, то можна продовжити розмову. Стосовно Януковича молодшого, здається, в нього було ще недавно 6 мільярдів, а вже пишуть, що 11. Ну, не впевнений в цьому, скажімо. Коня осідлала. Ой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекає. Стосовно... О, Мирослав 69. Вітаю вас знову тут, бо ви грозилися, що ви підете геть десь від нас. І ми почали вже сумувати. Що тебе чекало? Дякую за ваші думки з приводу плакату. Ми їх обов'язково візьмемо до уваги, коли будемо десь піднімати ці моменти і якісь продумувати подальші кроки. Що хочу вам сказати стосовно церков. Надзвичайно приємно бачити тут у нас на Майдані справжнє церковне єднання. Таке, якого, ну, напевно, що ніколи не було в Україні. Де і православні, і католики об'єднуються разом у молитві, дбаючи про наше майбутнє, про добробут, ну і це викликає просто захоплення і якусь неймовірну повагу. Також хочу зазначити, що багато священиків з нами починаючи з першого дня. Причому, знову ж таки, це як православні, так і католики. Привіт, переключається трансляція та закінчилась трансляція з патруля Автомайдану. І всі, хто був там, переключайтесь сюди. Дякую вам. Люди не знають, що твориться тут на Майдані. І, звичайно, я поїхав трошки там, де міг. Так, щойно був наш колега, який робив стрім з автоколони. Ось, повторю тим, хто не почув. Друзі, але я хотів би вас познайомити з тими людьми, з ким я буквально пару днів тому стояв на Інститутській, там, де ламали наші намети. Я познайомився з прекрасними дівчатами, які таки прийшли. Прийшли на наш Майдан, це дівчата з Німеччини, Ірина і Оксана. Я хотів би їм надати слово. Так, знову звучить питання, чи знайшов той чоловік сина. Наскільки мені Шановні відомо, друзі, ще не знайшов. Прапор, на якому ще шукає. Німці, які не приїхали, залишили свої автографи. Принаймні, це було станом на вчора. Сьогодні додаткової інформації з цього приводу не було. Я приїхала з Німеччини, з невеликого містечка Шаненбах, земля Раля в пальці. І вже перебуваю тут тиждень, приїхали спеціально на Майдан. І разом зі мною приїхали ще й інші українці. Як я вже оголошувала... Пишуть, що в інших областях давно вже є єднання церков. Ви знаєте, мені б дуже хотілося в це вірити. На жаль, я по Україні мандрую багато, і навіть в моїй рідній Львівській області такого єднання не спостерігається. Так що мені здається, ви надто оптимістичні у цьому. Хоча хотілося б, щоб це було так. Якщо є ще хтось і нас не помітив, що з нашим прапором, я надіюсь, що ми через пару днів може вийти якоюсь невеличкою групкою, а може великою. Надіємося. Хочу сказати, що українці, які залишились там, переживають і підтримують. І вони також не сидять, склавши руки. Вони пишуть звернення, петиції, відкриті листи Ангелі Меркель і закриті листи. Тобто так само роблять все, що можуть, щоб його знати, допомогла нам добитися правди. Адже ми хочемо добитися правди, так? 40 підперків. Я йде. Шановні друзі, я з вашого імені хотів би сказати, це сестри-близняшки, може їх так не видно, але я скажу, ви сьогодні можете загадати всі бажання, адже вони сьогодні об'єднують наш Майдан. Наскільки відповідає дійсності інформація про Лавру?
Ось, ви пишете, що антимайданчиків розташували так само в Лаврі. Я просто про це не чув ще. Минулого разу я також зверталась до діаспори. І тепер хочу звернутися так само до діаспори. Напевно, не тільки з німецької діаспори, а й цілого світу. Ми вас потребуємо. Ви потрібні Майдану, ви потрібні Україні. Постарайтесь зробити все, що ви зможете, для того, щоб правда перемогла, і щоб ми добилися всіх наших бажань, всіх наших сподівань. Слава Україні! Ну, а ми від себе скажемо їм натюрліх, дівчата, натюрліх. Яку є! О! Ну, про проповідь Івана Павла ІІ, так, погоджуюсь. Але, ви знаєте, якщо брати, наприклад, села, якісь маленькі населені пункти, то там справедливо казати не про єднання, а протистояння, які досі лишаються. А тут, на найвищому церковному рівні, виходять єпископи і співають разом. Це неймовірно, ви знаєте, аж сльози на очі виступають. Нас намагаються відтіснити. В мене згадалася пісня, яку я вчив досить давно. І я друзі, якщо от мене зараз поміняють десь найближчим часом, то ми з вами підемо в Маріїнський парк, подивимося, як і що там відбувається. Тобто ще в давні часи молодих, маленьких хлопців, які ще не розуміли багато чого, забирали у яничарські школи у Туреччині, вивчали військової такої вишколу серйозно, і це була гвардія самого султана. Це були завзяті, витривалі хлопці. І саме про такі от яничар заспівалася Кобзарська дума. Кобзарська дума саме про яничар. Ви знаєте, ця пісня дуже зворушила хлопців, і тому саме на Інститутській площі ні один з наших хлопців, дівчат, не був побитий. Може, ця пісня чимось вплинула, але дай Боже, щоб всім нашим, тим, хто сьогодні має право все-таки вирішувати долю. Хочу ще трошечки поділитися з вами своїми враженнями стосовно Михайлівського собору. Ви знаєте, це одне із найімовірніших відчуттів, які десь от я переживав в житті, коли ти заходиш туди і бачиш, ну, люди на підлозі сплять і правиться служба. Тобто, ну, на сьогоднішній момент я навіть не знаю, з чим його можна порівняти. То не лебеді ячали, і він продовжує працювати як цей оплот нашої не тільки віри і сили, як оплот духу. Трансляція з Маріїнського буде тоді з нашої другої камери. Паралельний стрім. В'язали руки, рвали тіло на гаями, ще й назад в'язали руки, потішались до світанку. Все ні, Кличку не заборонили. Я зі Львова, але працюю в Києві. Питаєте, чи присутні єпископи Московського патріархату? Наскільки мені відомо, ні. А коли дорога пісня відняла останні сили, заприніла... Мирослава, дякую, що ви турбуєтесь. Вчора ходив сам, не побили, живий, здоровий, цілий. Але сьогодні, напевно, вже підемо не групою. Яничари, чи не так співали мами? Яничари йшли й мовчали, тільки плямкали губами. Ніби вчувши голос мамин, притулялися до циці, першим кинувся отаман і заволав без тями: «Сидьте!
та мелодія широка. Як переключитись на трансляцію? Ви заходите на наш сайт спільно.tv і там побачите всі трансляції, які йдуть онлайн. І просто виберете те, яка вам більше подобається. Зацвітала буйним цвітом, билась в горі о причали. То чиї ж, скажіть ви, діти? Яничари, яничари, чи не кобзи і цимбали вам озвуться над світами, пісню шаблями рубали? Плюндрували копитами, вже відбрано тільки шмаття, а вона все лине й лине, ніби кара і прокляття. Вічна мука України, не думав в ставах і зілля. Друзі, я йду пошукаю, чи мене хтось підмінить, і зараз до вас повернуся. Якщо так, то підемо в Маріїнський, подивимося. Скоро буду, не сумуйте. Їли землю яничари, серед степу збожевілля. Землю їли яничари. Ну і, звичайно, весела пісня. Наливаймо, браття, адже ми сьогодні перемогу святкуємо. І цю пісню написав знаний кобзар Лісовол, царство йому небесне в цьому році помер, але пісня його залишається. 150 пісень кобзар залишив і пішов на той світ. Сьогодні він з нами, співаймо його пісню разом. Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна наша не плакала, щоби наша слава коза.